Під Іловайськом загинули і зникли безвісти близько тисячі військових. Такі дані оприлюднив напередодні голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з розслідування іловайських подій Андрій Сенченко. За його словами, до трагедії призвела бездіяльність екс-міністра Міноборони Валерія Галатея та начальника Генштаба Віктора Муженка, які дезінформували частини, обіцяючи підмогу, але жодних рішень для цього не прийняли. Я нагадаю, що підрозділи батальйонів Донбас, Дніпро, Світіс, Херсон, Миротворець, а також зведена рота 93-ї та 17-ї бригад в оточення під Іловайськом потрапили наприкінці серпня. Бойовики ДНР тоді взяли місто під контроль і запропонували залишкам українських підрозділів зелений коридор. Але під час виходу бійців обстріляли. За різними оцінками, під час прориву загинули понад 300 військових. Развитие событий в зоне Иловайска с 24 августа требовало принятия срочных решений со стороны руководителей АТО. Необходимо было либо выводить наши части из города, пока кольцо окружения не стало плотным, что было наиболее логичным, либо достаточными силами незамедлительно деблокировать город и, усилив группировку, полностью взять его под контроль. Вместо принятия кардинального решения, руководство АТО фактически дезинформировало находящиеся в окружении части, безосновательно обещая скорую подмогу. Предпринятая с опозданием и недостаточными силами попытка деблокирования Иловайской группировки в очередной раз привела к большим потерям, численность которых министерством и генштабом скрывается.